Дуже багато дійсно різних резонансних заяв Путін спробував зробити, скажімо так, перебуваючи в свого колеги, так би мовити, теж маргінала політичного Кім Чен Іна у Пхеньяні, і згодом у В'єтнамі він уже доповнив, скажімо так, свою позицію, свої різноманітні колекцію заяв і цитат, які розлетілися світовою пресою. Ну, зокрема, Путін додумався до того, аби погрожувати Південній Кореї і, власне, знову ж таки висловив в такий спосіб свій страх, його фактично озвучив цей свій страх, що Південна Корея, Сеул можуть і уряд Південної Кореї можуть, власне, піти на той крок, аби допомагати уже зброєю безпосередньо Україні. Досі Південна Корея цього не робила. Україна дотримується доктрини такого нейтралітету, аби не допомагати зброєю, хоча оборонпром в Південній Кореї дуже добре розвинений і там виробляють все від авіації, буквально до бронетехніки, артилерії, причому дуже якісної, і Південна Корея все це експортує. От Польща, зокрема, є одним із таких реципієнтів, тих клієнтів, так, які партнерів, які купують таку зброю Південної Кореї. Але от тим країнам, які перебувають в стані війни, Південна Корея намагається, скажімо так, зброю не передавати і не продавати. Зараз ця позиція може змінитися, і причиною цієї зміни став якраз візит Путіна до Пхеньяна, коли Путін і Кім Чен Ін підписали поміж собою цю угоду про всеосяжне партнерство, де сказано, що в разі там війни, в яку буде втягнута Північна Корея, Росія їй зобов'язується зброєю і військом допомагати. І навпаки, всі війни Росії має підтримувати Північна Корея і на боці Росії і так далі. І відповідно ця зміна, скажімо так, ця угода, цей підпис Путіна, який з'явився під цим документом, він зараз змушує уряд Південної Кореї переосмислити свою позицію стосовно того, чи допомагати Україні. І вже з'явилися якраз новини про те, навіть коментарі на офіційному урядовому рівні із Сеула, про те, що уряд Південної Кореї буде переглядати свою позицію щодо постачання зброї в Україну після підписання цієї угоди між Путіним і Кім Чен Іном. Зокрема, говорить про це радник з національної безпеки уряду Південної Кореї Чан Хо Джин. Каже, ми плануємо переглянути це питання. Будуть конкретні заходи розкриті пізніше, зараз ще обговорюють їх. Але от навіть сказав, буде цікаво подивитися, як Росія відреагує, а не розкривати наші плани заздалегідь. Тобто таку інтригу створюють південні корейці і щось готують. Скажімо, якусь торпеду вони для Путіна серйозно готують. Путін вже занервував і в В'єтнамі, власне, почав цю тему коментувати. Каже, буде це величезною помилкою, якщо Південна Корея наважиться на такий крок. От послухаємо пряму мову Путіна і далі продовжимо цю тему. Что касается поставок летального в зону боевых действий на Украину, то это было бы очень большой ошибкой. Надеюсь, что этого не произойдет. Если это будет происходить, то тогда и мы тоже будем принимать соответствующие решения, которые вряд ли понравятся сегодняшнему руководству Южной Кореи. Большой ошибкой будет, будем готовить решение і так далі. Ну, коротше скажучи, це залякування. Це залякування в стилі Путіна, такі, знову ж таки, гопницькі дворові прийоми, до яких він вдається, коли йому самому страшно.